Від Матфея Святої Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, такому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. В ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Ісус Христос протягом свого часу навчання, проповідування, зцілення не раз зустрічався з наклепом, осудженням, запитанням, якою силою ти робиш? Чому зцілюєш суботу? Для чого ти робиш? Чому твої учні роблять те і те, що протиречить нашому законові? Ісус Христос постійно мав якісь докори, нарікання в свою адресу. І тепер дуже часто нам, як священникам, так само доводиться чути, чому це не зроблено, чому то не полагоджено. Але дуже рідко доводиться чути: отче, там щось є не зроблено, але я би хотів чи хотіло допомогти. Як дуже часто нам бракує тої лагідності, смирення серця, щоб крім якогось нарікання бачити можливість, щоб послужити, допомогти, проявити свою християнську сутність. Сьогодні ми знову і знову під час цього молебня і під час того, як ми молимося і чуємо Святе Євангеліє, застановляюся над тим, що мене не дає ще мені спокою, що мене ще в цьому світі і в щоденному житті дестабілізовує, виводить з рівноваги, не дає моєму серцю того спокою. Тому ми кожного дня вчимося тій лагідності, смиренності через наші благання, через молитви, які ми заносимо. І дуже добре, коли ми є присутні разом, чи в Святому Храмі, чи тепер за посередництвом онлайн-трансляції, щоб через молитву заспокоїти свою щоденну знервованість, виснаженість, знайти так необхідний і потрібний мир серцям нашим. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу!